сьогодні у випуску. У жителя Кіровоградщини поліція знайшла срібний пояс 3-го століття. За даними слідчих, відкупав прикрасу на території Хмельницької області. Прокуратура перевіряє, чи не за завищеними цінами придбали генератори для шкіл і дитячих садків Знам'янської громади. Зупиняють, щоб нагодувати і подякувати. Жителі Новоукраїнського району безкоштовно годують військових у придорожньому кафе. Житель Кіровоградщини знайшов срібний пояс 3-го століття і виставив його на продаж в інтернет-форумі. Викопав прикрасу на території Хмельницької області. Таку інформацію надала співробітниця департаменту стратегічних розслідувань Альона Лютницька. Знахідку купив учасник форуму. Як наслідок, учасники цієї транзакції здійснили незаконне привласнення знайденого скарбу, який має особливу історичну, наукову, художню чи культурну цінність, що передбачає відповідальність згідно з Кримінальним кодексом України. Співробітниця департаменту нагадує, в Україні предмети археології не можна продавати та вивозити за межі держави. За скоєне загрожує відповідальність від штрафу до позбавлення волі на 3 роки. Знахідка пов'язана з військовою культурою племен германців, коли вони мігрували через територію сучасної України з Північної Європи до Чорного моря, розповів генеральний директор Національного музею історії України Федір Андрущук. В даному випадку ми бачимо, що цей пояс був зроблений з срібла. От, що дуже рідко. Це дійсно така річ, дуже вишукана. Говорить про те, що власник був дуже людина непроста. І, очевидно, була, мала якісь зв'язки, а можливо, і сама походила із Північної Скандинавії. От, і це якраз та сторінка, яка дуже цікава. Археологічну знахідку віддадуть на експертизу. Після можна розмістити в музеї. У цьому ліцеї в Знам'янці навчаються 1000 дітей. Половина з них ходять на заняття в школу, інші навчаються дистанційно. Коли вимикають електроенергію, тут вмикають генератор. Для шкіли дитсадків їх у грудні купив відділ освіти Знам'янської міської ради. Усього 14 за 1,5 мільйона гривень. У цю суму входить доставка і встановлення. Чи не за завищеними цінами купили, перевіряє прокуратура. Генератор у нас підключається до нашого укриття. Ви наразі бачите, що у нас є і світло, і вентиляція є. Плюс до того, інші провода від генератора йдуть у нас до котельні. Наша котельня працює на повну, тому у нас в закладі тепло, у нас світло. Температура в цьому класі на час відключення електрики та на момент зйомки 19 градусів тепла. В класах тепло. В коридорах, фоє теж тепло, діти не скаржаться, все нас задовольняє. У Знам'янській громаді, до складу якої входять місто Знам'янка, селище Знам'янка, а ще 2 села – Петрове і Водяне, працюють 7 шкіл із 7 дитячих садків. Усі вони мають автономні котельні. Питанням закупівлі для них генераторів почали займатися торік у листопаді, каже заступник міського голови Дмитро Молодченко. Спочатку були об'явлені торги, але в зв'язку з тою ситуацією, що ми знаємо, що була наприкінці року з постачанням даних приладів, були великі проблеми, торги не відбулися, на жаль. І у нас залишилася єдина змога – це придбати дані генератори. Інформація про придбання генераторів є на сайті закупівель «Прозоро». Їх купили в товариства з обмеженою відповідальністю «БК Левітан». У відкритому реєстрі юридичних осіб вказано, що директор – Віктор Корж. Мама учениці Знам'янської школи, яка попросила не називати її прізвище, вбачає у цій закупівлі корупційну складову. Пояснює, чому. Враховуючи те, що в нашому місті, як виявилось, більше жодна фірма не виграє тендерів. Тільки одна фірма у нас. 61 тендер виграла у нас одна фірма. У нас в місті, в районі, в області більше не існує жодної фірми. От тільки будівельна фірма, призначення якої будівельна фірма, може медичне обладнання поставляти, може генератори закупати. Яка може бути корупційна складова? Дорого. В той час скрізь генератори були дуже дорогі. Закупити їх було неможливо. Нам прийшлося їздити по території України. Особливо Львівська область, ну, Западна Україна, під таможнями викупати у людей з бусів цей генератор для того, щоб забезпечити альтернативним видом живлення тих школ, садочків. Чому у нас закупили? Тому що я согласився не брати ні предоплати, ні авансу, нічого. Я закупив генератори за власні кошти, і потім я не, ну, я знав, що вони процедуру закупівлі, відкритих торгів там запустили.
Мені казали, ну, якщо буде дешевше, ми будемо купляти дешевше. Я ризикував власними коштами. Коли обирали генератори, орієнтувались на якість, а не ціну, пояснює заступник міського голови. Спочатку замовили проекти, була визначена потужні генератори. Згідно цієї потужності були придбані вказані генератори. Можна було закупити, і навіть нас деякі закидають, що потрібно було їх купити дешевшими, але це був би Китай. Ці генератори китайського виробництва на порядок дешевші, звісно, але є питання безпеки, це основне. У нас оригінальний виробник, тобто ми впевнені, є сертифікати, є паспорти на дані генератори, тобто воно все працює. Чи не за завищеними цінами придбали генератори і чи не порушена процедура закупівлі, висновків прокуратури поки немає. До кінця розслідування коментарів не даватимуть в інтересах слідства, сказала Суспільному телефоном речниця обласної прокуратури Наталія Алексєєнко. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. 10 440 гривень має заплатити за місяць споживання електроенергії переселенка з Маріуполя Анастасія Купалкіна. Вона живе у Кропивницькому містечку для людей з інвалідністю, доглядає хворого дядька. В мене двоє дітей і зі мною проживає дядя з інвалідністю. В нього ДЦП. Говорить, понад 10 тисяч гривень нарахувала їм постачальна компанія за тарифом для підприємців, а не побутових споживачів. Ці будиночки вже переведені в житлові, тому ті рахунки, що нараховуються, вони не є якби правомірними, тому що рахунок повинен бути в 3 рази нижчий. А там по 5 з копійками рахують, по 5 гривень з копійками виставляють рахунок, а повинен бути як для населення. Нас заселили сюди на умовах того, що ми проживаємо безкоштовно, але всі комунальні рахунки за комунальні ми повинні оплачувати. Але ну, ця сума для нас непідйомна. Каже, в кімнаті працює електроплита, пральна машина, бойлер та електроопалення. Приміщення містечка належить обласній організації людей з інвалідністю. Її керівник Сергій Подорожний вважає, сума за грудень нарахована неправильно. Нам нарахували по тарифу, який для комерції. Але у нас проживають люди і у нас є документи. Мені дали рахунок на 10, майже 10,5 тисяч. Це приміщення було під автостанцією номер 3. І саме тут повинні були заробляти гроші, тому це була комерційна ціна, вона була до 5 гривень. Показує рішення виконавчого комітету Кропивницької міськради від 13 грудня минулого року. Тоді комплекс приміщень перевели до категорії жилих кімнат. Вважає, відтоді вартість електропостачання мала змінитись. Я у них спитав, шановні, а скажіть, будь ласка, а на підставі чого ви такого нараховуєте? А у нас нема документів, ви нам не даєте інформацію. Ну як не даємо інформацію, якщо ви самі робили проєкт, ви самі робили включення, підключення і запуск. Як ж, які ще треба дати документи? Заступник директора Кіровоградської обласної енергопостачальної компанії Олег Соловйов пояснює, щоб змінити тариф, потрібно внести зміни в договір. Якщо якісь зміни відбуваються в статусі чи будинку, чи якісь об'єктів, цей споживач повинен звернутися до нас. Сергій Подорожний показує, за невчасну оплату за грудень нарахували відсотки. І всякі надбавки я не повинен платити. Є у нас постанова 206 від 5 березня 2022 року, яка регламентує заборонити, нараховувати пеню. Постанова Кабінету міністрів, вона діє виключно для побутових споживачів, для населення, для юридичних споживачів, для бізнес-клієнтів. Ця постанова не розповсюджується. Говорить, оплату за електропостачання містечку для людей з інвалідністю за тарифом 1 гривня 68 копійок, як для побутових споживачів, нараховуватимуть з січня. Нараховані 10 тисяч гривень оплатить організація людей з інвалідністю, сказав її керівник. Олена Жикалова, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький. З синьо-жовтим прапором жителі сіл Олександрівка і Рубаний міст зупиняють військові автомобілі, що їдуть повз, аби запропонувати бійцям пообідати. Допомагати українським військовим почали з другого дня російського вторгнення, каже староста округу Валерій Бобринець. Випікали пирожки, випічка різна там. Зупиняли військові машини, давали їм з собою. Потім десь приблизно в середині літа звернулись до нас і жителі сусідньої громади, це Новомиродської, зокрема
Рубаного мосту, жителі Рубаного мосту. Ну, з таким проханням, чи можуть вони приїжджати також до нас і годувати військових. Є в нас тут пельмені, є вареники, пиріжечки, є солодкі, такі, є яблучка, печиво, кекси, компот. Такі страви привезли цього разу. Вдома впродовж тижня розробляють меню і готують страви. Привозять їх за будь-якої погоди, розповідає жителька села Рубаний міст Валентина Боса. Нема такого будинку, що нічим не допоміг. Кожна людина... Старенькі бабці давали, дають гроші. По-перше, все село їм вдячне за те, що ми живемо, за те, що ми встаємо рано. А по-друге, я хочу, щоб вони знали, що кожну хвилину ми про них думаємо. Смачно, по-домашньому? Що ви скажете? Дуже, навіть краще. Чувствую те, що от цю підтримку людей, мирних людей, то там проще стоять солдатам. Так що ви робите дуже хороше діло. От, правильно хтось сказав, що без вас, без тила не буває фронту. У носочки, щоб були такі, да, удачі. І бережіть дуже, себе. Оп'ять, да, не повірять, що... Їде з Тернопільщини в Соледар військовослужбовець Олег. Вони з напарником були на навчанні за кордоном. До російського вторгнення Олег працював водієм вантажівки на пошті. На третій день вторгнення його мобілізували. Літом були на Херсонському напрямку. Ой, ми якраз верталися з Херсону, нас тут теж зупинили. Що ми вже тут не вперше. Ми вже приїжджали багато тут, тільки тут нас так зустрічали. Жителі села Рубаний міст привозять страви у придорожнє кафе раз на тиждень. Його власник, місцевий житель Микола Сагайдак, годує тут військових безкоштовно щодня. Вони спочатку дивуються на це все, як це безкоштовно, коли це таке було. Таке. Ну, вони на це здивуванням, але їм дуже приємно. У нас є банер, на якому допомога ЗСУ, де вони залишають свої приємні відгуки, де вони пишуть, звідки вони, хто вони, ну, що їм сподобалося. Шестирічний Микола восени цього року піде у перший клас. У вільний між підготовкою до школи час допомагає тато. Тобі зупиняти автомобілі з військовими. Що от вони тобі кажуть, коли тебе бачать? Або ти їм, зазвичай. Щоб вони йшли їсти. Для них головне не те, що їх нагодують, для них головне емоція. Ну, в деяких сльози на очах з'являються. Каже, допомагатимуть тут до перемоги України. Анна Добрань, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький. Дивіться, оце вони вже проливають кип'ячою водою, аби заражують ґрунт. Аби заражуємо ґрунт від грибка. В оранжереї комунального підприємства «Благоустрій» в Кропивницькому розпочали висівати насіння квітів для клумб міста. Тут ростиме петунія. В одній такій банці 1000 насінин, розповідає агрономка Альона Ворона. Посаджено десь половину вже насінневої продукції. 20 тисяч колюса посадили, 5 тисяч тагетісу і вже тисяч, приблизно до 10 тисяч петунії. В цьому році ми закупили близько 30 тисяч гривень насіння і використовуємо його для висадження квітів в місті. Через 5-7 днів насіння петунії проросте. Для цього в оранжереї підтримують температуру. У нас оранжерея 1954 року вже доросла. Забезпечуємо температурний режим. Ми топимо дровами, підтримуємо температуру 22-23 градуси. В цій теплиці зійшов колеус – невибаглива декоративно-листяна рослина, говорить агрономка. У нас був колеус голд, колеус червоний. Я вам можу його показати на фото. Ось у нас, дивіться, це квітка вже в висадженому вигляді, це була площа міської ради. Далі на площі Соборні також цей колюс був. Поряд ростуть багаторічні квіти – аспарагус, хлорофітум, сеткреазія, герань, квітне каланхоє. Герань та аспарагус вирощують для квіткових композицій на площах Кропивницького. У нас в місті близько 3000 квадратних метрів квітників, так як вони були до війни, так ми їх і утримуємо зараз. Не збільшимо і не зменшимо, а навпаки намагаємося покращувати якість і дизайн квітників. З насіння планують виростити 75 тисяч однорічних квітів, найбільше петунії – 50 тисяч, 20 тисяч колеусу та 5 тисяч морської цинерарії. На квітники їх висадять до 9 травня. Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький. На
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.